І третій жанр, який був включений у великі фрески, музичні фрески на духовні теми Великим Бахом, це хор. Адрознівається від хоралу. А і от хорал ви чули після клавірного концерту, зараз ми почули арію про виказування душі. То хор – это нечто новое, это творчее переособление колледжных хоралов, только вельми творчее, вельми разгорнутое, вельми своеособлivое, вельми авторское, вельми професійне, я б сказав. Яны виходили за рамки традиційних хоралів, які співалися у Евангелийской кирхе in Deutschland. Это уже авторские, гениальные шедевры Баха в рамках великих фресок. Так вот зараз включить один из самых знаменитых хоров Рутволь с Евангелия, с пассионом поводле Евангелия поводле Яна.
Ти